Привіт! У цьому відео я продовжую розповідь про сюжет Baldur's Gate 3, а саме про другий акт. Отже, ми зрозуміли, що ілітицькі паразити, якими заражені наші герої, походять із місячних веж. Проникнути туди і знайти джерело цього зла – єдиний шанс на зцілення. Місячні вежі знаходяться десь у глибині цих темних земель. Це моторошне місце, вражене прокляттям, що витягує всю життєву силу у кожного, хто затримається в тіні. Здається, тут не залишилось нічого живого. Аж тут зустрічаємо групу людей. Не встигли ми познайомитись, аж раптом на нас напали. Стає зрозуміло, чим небезпечне прокляття тіней. Одного чоловіка затягнуло в тіні, а повернувся він вже чимось іншим. Разом відбиваємося від загрози. Переконавшись, що ми не вороги, люди представились арфістами і привели нас до безпечного місця. Це таверна «Останній промінь», захищена від прокляття чарами. Тут тимчасова база арфістів та прихисток для інших виживших. За головну тут друїдка Джагейра. Спочатку нам не дуже довіряють, воно й не дивно. Суща душа з паразитом у голові. Але харизма та добрі наміри беруть гору, тому Джагейра розповідає, що до чого. Арфісти протистоять чисельним силам Абсолют, яких очолив генерал Кетерік Торм. Він дуже сильний, до того ж має безсмертя. Джагейрі з арфістами поки що не вдалося зупинити це зло. Але у сущих душ, захищених артефактом, є шанс попасти до місячних веж і позбавити генерала безсмертя. Допоможемо місцевим, а заодно і дізнаємося про пуголовків. Щоб дістатися місячних веж, спершу треба знайти захист від прокляття тіней. Кліркиня Ізобель, що захищає таверну, може з цим допомогти. Вона черпає свої сили у місячної богині Селуни, і тільки завдяки їй тримається це місце. Ізобель дає нам благословення для протистояння прокляттю тіней. Та поки ми балакали, напали сили Абсолют і почалася бійка. Декому не пощастило, а Ізобель взагалі ледь не виграли. Захистивши таверну, можна трохи перевести дух. Зустрічаємо вже знайомого нам диявола Рафаеля. Він тут у пошуках контрактів для отримання душ. Астаріон хоче дізнатися у Рафаеля, що то за пекельні символи вирізані на його спині. Звісно, що диявол так просто не розкаже. До Гейла приходить маг Елмінстер із проханням. Богиня магії Містра наказала Гейлу знищити Абсолют, використавши себе як живу бомбу, щоб спокутувати свою провину. У таверні також знайшли прихисток вже знайомі нам бісини, серед яких і коваль Дамон. Він допомагає Карлак трохи полагодити двигун і охолодитись. Після цього її навіть можна обійняти. Але якщо вона не повернеться до пекла, то двигун може врешті-решт спалити її насмерть. Тінесерда мріє стати темною юстиціаркою. Це найвищий чин для послідовника Шар. Вона відчуває благословення темної богині і хоче знайти її храм. До речі, богиня Селуни є заклятим ворогом богині Шар, як і їх послідовники. Мізора наказує Вілу врятувати якогось важливого д'явола з місячних веж. Після цього є шанс звільнити Віла від контракту з дьяволицею. Галсін вважає своїм обов'язком врятувати місцевість від тіньового прокляття. Дух цієї землі Таніель, якого він знає ще з дитинства, міг би допомогти. Проте з появою прокляття дух пропав. Слід привів до тіньового виміру. Друїд відправився туди на пошуки, поки ми захищали портал від чудовиськ. Але через прокляття сутність Таніеля розділилася на дві частини. Ми знайшли його темну половину і переконали його повернутися. Після цього Таніель одужав. Та щоб зняти прокляття, потрібно перемогти Кетеріка, бо саме він його наслав. Навіть самі абсолютисти бояться прокляття тіней. Від містечка залишились лише руїни, а деякі місцеві перетворились на невмерлих. Врешті-решт дістаємося клятих місячних веж. Нас пропустили без проблем, бо ми ж сущі душі. Я на власні очі переконався, що Кетерік не вмирає, навіть якщо зазнає смертельних ран. Нам дають завдання допомогти культисту Бальтазару із пошуками реліквії під назвою Нічна пісня. Реліквія схована у катакомбах під мавзолеєм. Це можливість втерти сюди віру та дізнатись більше інформації. Знаходимо мавзолей родини Тормів.
Виявляється, колись Кетерік був послідовником богині Селуни і звів місячні вежі в її честь. Але горе від втрати дружини і дочки змінили його. Кетерік відрікся від Селуни і шукав забуття у богині Шар. Він зібрав армію темних юстиціарів і відправився завойовувати в ім'я темної богині. Близько сотні років тому їх подолали об'єднані сили, що включали арфістів та друїдів. Джагейра і Галсен теж були там. Перед смертю Кетерік наслав тіньове прокляття. Через якийсь час генерала воскресили, і він став служити Абсолют. Потім він підняв з мертвих свою дочку Ізабель, але вона була проти його дій. Так, ту саму, що оберігає таверну. Далі під мавзолеєм відкривається величезний храм Шар. Тут багато пасток і головоломок, які були частиною випробування, щоб стати темним юстиціаром. Знайшовши культиста Бальтазара, дізнаємось, що реліквію він все ще не знайшов. А ще зустрічаємо великого червоного демона, який застряг тут через контракт із Рафаелем. Схоже, що це саме він перебив залишки юстиціарів, але у диявольському контракті, як завжди, була якась пастка. І тепер демон не може вибратись. Згодом дізнаємося, що останнього юстиціара перетворили на зграю щурів, через що контракт все ще в силі. Це ще один приклад, чому я не довіряю дьяволам. Пройшовши різні випробування на непомітність, винахідливість і таке інше, ми довели, що гідні. Після цього відкрився шлях у володіння Леді Шар – Тінепад. Це інший вимір, у якому темні юстиціари мали пройти фінальне випробування. Тут ми і знаходимо те, за чим нас сюди відправили – нічну пісню. Виявляється, що насправді це жива істота небесного походження – Асимар на ім'я Айлін. Вона скована чарами Бальтазара і багато років невільно передає свою силу безсмертя Кетеріку Торму, тому повертати її точно не треба, і Бальтазар іде лісом. Тінесерда може здійснити свою мету і стати справжньою темною юстиціаркою. Фінальне випробування полягало у тому, щоб убити послідовника Селуни, тобто пролити кров Айлін спеціальним списом, благословенним Шар. Але в останній момент вона передумала, бо Айлін щось знає про минуле Тінесерди, про її втрачені спогади. Асимара було звільнено, і тепер вона на нашій стороні. Світло, яке несе на своїх крилах Айлін, трохи розвіює тіні. Прийшов час для битви у місячних вежах. Благо тепер Кетерік більше не безсмертний. А ще у нас є союзники – арфісти з Джагейрою, а також сама донька богині Селуни. Вони допомогли пробитися крізь чисельну варту до Кетеріка, який не очікував нападу. Він спробував у підкорення розуму, але артефакт захистив. Генерал зрозумів, що справи серйозні. Раптом з'являється велетенський тентакль, хапає Айлін і допомагає втекти генералу. Крізь пробиту підлогу бачимо, що під вежею була колонія ілітидів, яка і є джерелом пуголовків. Тут в капсулах сидять невільні жертви, прямо як ми колись. У капсулі також знаходимо Мізору, яку власне й треба було врятувати за завданням. Та вона не спішить розривати угоду з Вілом. В одному з приміщень ми стали свідками наради обраних Абсолют. Тепер ми побачили цих трьох людей, які з'являлися у видінні. Горташ, послідовник Бейна, бога тиранії. Так, той самий Горташ, що підставив Карлак. Орін, що вклоняється богу убивств Баалу. Та Кетерік Торм, послідовник Меркула, бога смерті. Тепер ясно, що саме бог смерті воскресив генерала. Одна із місій Кетеріка Торма була знайти артефакт. Це саме він віддавав накази гоблінам. Видно, що обрані не дуже ладять між собою. Абсолют – це ніяке не божество, а промозок ілітидів, який контролюють обрані за допомогою магічних каменів. З його силою вони можуть підкоряти і контролювати заражених носіїв пуголовків. Тобто весь цей культ поклоніння новому божеству – це підробка, маніпуляція цих пройдисвітів. Тож нам треба відібрати всі три магічні камені, щоб зупинити їх. Ось, до речі, герцог Алдер Вороній, батько Віла, і дуже впливова людина в брамі Балдура. Його теж зробили маріонеткою. План трійки такий – напасти ордами нечисті під командуванням генерала Торма на браму Балдур, а далі інші обрані зіграють свою роль.
Кетерік готовий на все в ім'я Меркула, бо цей бог здійснив його бажання, воскресив доньку. Він не здавався до останнього, навіть призвав сутність Меркула, гігантське костяне створіння з косою. Та це йому не допомогло, і старий помер, сподіваюсь, назовсім. А ми отримали перший з 3 магічних каменів. Після перемоги прокляття тіней повністю знято, тож тепер ці землі остаточно очистяться. Допомога друїда більше не потрібна, тому Галсін вирішує подорожувати з нашим гуртом. Айлін остаточно вільна. Після битви вона нарешті може знову бути разом із Ізобелі. Ще за життя Кетерік засуджував їх стосунки та ніколи не довіряв Айлін. Тінесерді тяжко дається рішення відректись від богині Шар, яка не дає їй спокою після подій у Тінепаді. Виявляється, що насправді вона не сирота, а її батьки досі живі та перебувають в полоні шаритів. Хто знає, які ще спогади було втрачено. Карлак розповіла, що була в особистій охороні Горташа, захищала його дупу від чисельних ворогів. Бос до неї добре ставився, і вона поважала його. Та в один день він взяв і відправив її до пекла, для експериментів дияволиці Заріель, де їй і поставили двигун замість серця. Тепер вона жадає помсти за таку зраду. Віл розповів, що уклав контракт з Мізорою, щоб урятувати місто від фанатиків, які хотіли призвати древнє зло. За це батько тоді прогнав сина, та зараз його треба рятувати. Джагейра приєдналась до групи, щоб захистити місто, що вона робила вже багато разів. Ну що, рушаємо далі до 3-го акту? Про це я розповім у наступному відео. Дякую за перегляд!